Всем привет! Сегодня у нас работа такая, работаем на зерномете, грузим в машину пшеницу, веем на посев. Получается, сейчас переключу. Такая пшеничка, сорт не помню, спитаю, скажу, веем, он там зал получается, для Виталя на зеловозе, а я на таком драконе. Гружу, получается, гружу и подкидываю, заметаю. Так что сейчас установим камеру, снимем трохи процесс погрузки. Так, сейчас пока подгоним машину.
дядь Віталя поїхав на Вісав тарить і висипать зав в яму. Ну а ми що зараз підмітем те, що просипалось, поподкидували. Ну і в принципі такий процес, так? Це виходить вже четверта вроді би машина. Четверта чи п'ята, я точно не пам'ятаю. Я зняв сам процес, в принципі. Зараз буду далі працювати, може що ще сніму. От запускається. От раз, два. Це проїжджати вперед, це назад, це стоп. Так же само. Стоп і стоп. Це аварійна кнопка. Тут були всі надписи, але воно вже з годами все поразити. Ося, виходить, це зараз типа на пониженій скорості, на медленній. Так рычаг витягуєш. І виходить, він трошки швидше їде. Отак. Раз на понижені. Це блокировка виходить. Стопориш сюди. І виходить, два колеса ну, крутиться. Ну, привод, типу, виключаєш одне колесо. Ну, це виключаєш при розворотах чи десь, якщо переїжджаєш. А якщо по прямій і там не всяких нюансів немає, включаєш два, щоб не буксувало, бо може де буксує. Ну, в основному відключаємо. Отакий старичок, вже не одну сотню тисяч тонн він перегрузив. Була модернізація, скільки років назад він, у нього така ось от висота була, його наварили, підняли вище. Тому що на заводському тут ще отака чаша стоїть. Цю чашу убрали, тут поставили такі з ленти эти і все. Підняли вище, щоб кидати було вище. Тяга там, він вже пережив не одну, я ж кажу. Ну, правда, тут ленту нову поставили, поміняли. Ну, а так, в принципі, старичок. Агроатлас. Уже нема цієї організації. Отак от. Замітаємо. Вон там. Дядь Віталя буде висипати. Висипати, мабуть, не буду, буде стояти, бо яма повна. Ну, ми зараз швидко підмітемо. Віталя все-таки висипає. Зараз будемо, мабуть, ще одну машину грузити. Зараз ще відсюди машину нагрузимо. І будемо ставати на хвост. Забирати хвост. Тут теж машини три. Должно бути. Отак у нас проходить робота в селі. Отак ми зарабатуємо гроші на хліб. І хто каже, що в селі легко, то на самом деле, ребята, нічого тут легкого нема. Щоб хороші гроші заробляти, треба вкалувати, як папа Карло. Так що така в нас життя. Це ще, в принципі, ну як, ще поснімаємо, ще много чого. Зараз я вчора знімав, як ми вносили удобрення.
це як його, завтра будемо, мабуть, травити під посів, якщо дощ не піде, і там посівна буде, так що ще контента много буде. Я просто в останнє время, мабуть, неділі дві забросив, не було в мене времени, можливості не було монтувати відео, відео хватає. Хорош! А вот ця сторона, виходить, бачите, такі последствия теж бувають. Це дуже погано вимітати із таких ям. Вибирати камні треба. І з одної сторони треба кидати хвост. Чим туди далі, тим більше хвост виходить. От тут трошки запара тут, так що получається, із-за того я в основному так багато не знімаю, тому що треба працювати. Зараз хвост закидаю, це закидаю, поки машина висипає. Це і це треба під місти вибрати із цієї ями. Так що пихтім і ще включимося. От наша яма така. Так от виходить, ця ямка тоді була, що ми починали, от вимили. Ну, тут камні, пророща, що критично, його вже не взяв кучу. І так продвинулося, вже почти закінчили цей бурт. Підмітали. Підмів, тобто. Ну, в принципі, отак відбувається. Погрузка. Малась запара, так що, що сняв, то сняв. Можна було ще там що поснімати, але просто нема времени. Работать надо. Так відбувається в нас робочий день. Там в складі висипається. І тут на вечір буде, мабуть, зачистка ями, тому що обіцяють на завтра дощ, і то все, що пересипалося там, буде все убиратися. Так що, всім спасибо за просмотр, і, мабуть, це вже кінець відеоролика. Завтра, якщо буде можливість, вийдеться, знімемо зал, як на заві, це все віється. Так що, всім спасибо за просмотр, всім пока.